Украина и Канада будут вместе продвигать инициативу по введению миротворцев ООН на Донбассе. Об этом президент Петр Порошенко договорился с министром иностранных дел Канады Христи Фриланд. Она сейчас с визитом в Киеве. По ее словам, вопрос миротворческой миссии обсуждался во время ее встречи с госсекретарем США Рексом Тиллерсоном 19 декабря. Президент поблагодарил Канаду за то, что она включила Украину в список стран, которым разрешены поставки оружия. Фриланд, в свою очередь, пообещала помогать в вопросе освобождения украинских заложников на Донбассе и в Крыму. Хотела с вами обговорити наше президентство Великої Сімки і як ми можемо допомогти Україні в цьому році. Як ви вже казали, пане президенте, я хотіла поговорити про миротворців. Я з приємністю згадую розмови наші про можливе лідерство Канади в питаннях миротворців, використовуючи той унікальний багаторічний досвід, який Канада має за ці роки. І, безумовно, прийняття рішення щодо рішення Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй щодо направлення в Україну миротворців з мандатом ООН. Це є надзадача, надважлива. І впевнений в тому, що наші спільні зусилля можуть привести до позитиву.